Чернівецькій школі провели лекцію, аналогів якій в Україні ще не було. Спілкувалися з учнями психолог, учасник АТО, фахівець системи безоплатної правової допомоги, священник та медики. Більше про захід вже за мить. Дітям 31-ї школи надавали корисні поради психолог, учасник АТО, фахівець системи безоплатної правової допомоги, священник та медик. Це інтерактивний урок, коли дітки на різні теми отримують різні знання. Тут і психологи, тут і центр зайнятості, тут і МНС, які будуть показувати, як поводити себе в ситуації, коли з людиною щось не так фізично, тобто надання першої допомоги. Ну і, звичайно, ми, як центр правової допомоги, будемо розказувати про права діток, про їх обов'язки, про те, як себе поводити в суспільстві, так, щоб не нашкодити ні собі, ні іншим. Під час заходу «Школа життя» дітям розповіли про те, що кожна дитина має право безкоштовно отримати послуги та поради юриста. АТОвець розповів нову історію України. Школярів також навчили надавати першу медичну допомогу. Бувають випадки, що саме від тої людини, яка опиняється поруч, може залежати людське життя. Чому? Тому що людина може померти за 5-6 хвилин. Тому потрібно негайно зателефонувати за номером 103, повідомити про ситуацію і намагатися самому надати допомогу в мірах того, що ви можете. Ну, насамперед, що ми сьогодні навчимо дітей, це потрібно виявити ознаки життя і вміти надати, зробити непрямий масаж серця та штучне дихання. Єдине правило для всіх – це не панікувати і чітко діяти по тому алгоритму, який ви знаєте. Підходите в натовпі, значить, кажете, я вмію надавати медичну допомогу, мене цього навчили, я знаю. Всі відійдіть від постраждалого. Має бути доступ свіжого повітря для нього, так? Бо всі накинуться, всі будуть щось робити. Подивилися ротову порожнину, розігнули, поставили валик під спинку, так? Вдихнули два рази, вдихнули, подивилися, що йде в грудну кліточку, пальчики, так? Все зрозуміло, прямі ручки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Цей нетиповий проект ініціювала громадська організація «Крик душі матерів та дружин військовослужбовців». До речі, 2018 рік оголошений роком «Я маю право». І тому малеча 2018-го може більше дізнатись про свої права. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».